Розпочалася акція із молебню біля пам'ятника Героям Небесної Сотні. Його відправив священик Української греко-католицької церкви отець Роман Загородний. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Учасники акції поклали до пам'ятника свічки. Я був ці 18-ті, 19-ті, 20-ті числа, я був на Майдані, ці штурми. Згадувати не хочеться, боляче. Страшний день в 14-му. Я не можу не прийти в цей день. Там загинули мої хлопці, мої побратими. Я завжди буду жити з пам'яттю про них. Після молебню у сквері волонтерів учасники акції вивішують на дерева паперових ангелів, які вони попередньо виготовили самостійно. Це означає духи померших, типу, як вони зійшли на небо, нагадують про себе. Коли відбулися події Євромайдану, мені було 14 років. Мій тато поїхав на Майдан, і нам всім було дуже страшно за нашого тата, щоб з ним нічого, не дай Бог, не сталося. І ці акції потрібно проводити для того, щоб не забувати, що таке було. Це наш перший крок до справжньої незалежної України. До акції долучилися також військовослужбовці Тернопільської служби правопорядку. Це, напевно, досі болить. Не напевно, це точно досі болить. І неможливо згадувати це, сльози в очах завжди стоять. І тому в такій акції це кожен раз ми нагадуємо, що ми віддали за нашу незалежність. Акція «Ангели пам'яті» всеукраїнська, каже її ініціаторка Ольга Шахін. В Тернополі захід організували вдруге. Тиха акція «Ангели пам'яті» є своєрідною показом небайдужих людей, які пам'ятають наших героїв, які віддали своє життя. Також це вже і міжнародна акція, бо минулого року вона відбувалася і в Туреччині, і в Польщі, Франції і Бельгії. Анастасія Чичко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.